Сьогодні Україна, в принципі, прийняла надзвичайно важливе рішення. Я хочу сказати, що воно історичне, тому що ліквідована заборона професій для жінок в Україні. До сьогоднішнього дня в Україні було заборонені 458 професій для жінок. Вони не мали права працювати у цілих галузях економіки. І це таким чином звужувало їх економічну діяльність, і, звичайно, якби вони не могли просуватися далі в своїй кар'єрі. На протязі року міжфракційне об'єднання, народні депутати, міністри, зокрема, міністр Петренко від Народного фронту, Супрун від МОЗ працювали над тим, щоб ліквідувати цей наказ. У галузі сільському господарстві дуже багато заборонених професій було для жінок. В промисловості, в транспорті надзвичайно багато. Наприклад, жінка не мала права водити автобус, поїзд метро, в літакобудуванні, взагалі не могла взагалі працювати тільки стюардесою, літак водити не могла вона. В водному транспорті взагалі були заборонені професії для жінок. Сьогоднішнього дня це право. Я хочу ще наголосити про те, що комітет ООН з усіх видів дискримінації для жінок минулому році зробив зауваження державі Україна. І це була вимога цього комітету СІДО про те, що Україна мала до кінця року переглянути цей наказ і ліквідувати його, в принципі, і, а також створити умови для діяльності жінки в економічній участі. Заборона професій по статі – це взагалі ганебне явище в 21 столітті.